Ми в'яжемо вузлуковою технікою на вузлах сітки. Знову ж таки, щоб склалася картина маскувальної сітки. Чередуємо по черзі темні та світлі кольори, чорний, коричневий, хакі. Ось такою нехитрою технікою близько 30 активних містян, вчителів та школярів плетуть маскувальні сітки для захисників Кривого Рогу на базі однієї зі шкіл металургійного району. Серед них і пані Олена. Жінка, не роздумуючи, приєдналася до такої корисної ініціативи, оскільки сидячи вдома та склавши руки, нашим бійцям не допоможеш. Безумовно, ми вважаємо, що наша робота, наша згуртованість і наші побажання під час плетіння сіток нашим воїнам, які захищають нашу країну, вони несуть позитивний зміст, і це заспокоює нас і несе якусь користь для нашої країни. Допомагає дорослим і 10-річний Владислав. Четверокласник навчається у цій школі, тому разом із мамою, яка також тут працює, приходить щодня та допомагає, чим може. Мені подобаються прості сітки, тому що це благородне діло. Ми допомагаємо нашим солдатам і родині. У нас зараз немає учоби, а так я приходжу з мамою на роботу, і ми проводимо місце плетемо сітки. Проте плетіння маскувальних сіток не єдине, чим займається школа для допомоги військовим. Починаючи з 25 лютого, на другий день вторгнення російських військ на території України, на базі навчального закладу розгорнувся волонтерський штаб «Паляниця». Небайдужі мешканці металургійного району приносять до школи консервацію, сухі пайки, засоби гігієни, теплі речі, які за потреби відправляють до територіальної оборони чи бійцям Нацгвардії. В такі тяжкі години, по-перше, не потрібно втрачати, не впадати в паніку, потрібно гарно мати гарний настрій всередині і згуртовувати навколо себе інших, щоб хотіли допомагати, не просто закритися вдома в чотирьох стінах і сидіти, панікувати, дивитися безперервно новини, там трапилося, там щось взорвалося, там когось взяли в заручники. Ні, потрібно долучатися до волонтерської діяльності, спілкуватися і якусь цікаву інформацію корисну отримати. Усі охочі, хто бажає долучитися до допомоги нашим захисникам у тилу, можуть звертатися за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Маріола Акуліч, Владислав Шульга, Перший міський.